Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Рік Олександра Поля у Дніпрі. Підсумки роботи сьогодні будемо підбивати разом з нашим спікером. Я рада вітати у нашому прес-центрі директор комунального підприємства «Етнографічні парки Дніпра» Дніпровської міськради Дмитро Каюк. Розкажіть, дякую. Будь ласка, ми взагалі говоримо зараз з рік Олександра Поля. Видатна постать дійсно в історії нашого міста. Але багато глядачів наших мешканців Дніпра насправді не знають про внесок, який зробив Олександр Поль у розвиток міста. Давайте поговоримо про цю постать, як от про історичну саме постать у історії нашого міста. Дякую, слушна нагода, тому що ви абсолютно не праві. А у нас місто має дуже цікаву, я б навіть сказав, карколамну історію. Нам, дніпрянам, є чим пишатися і нам є ким пишатися. Але так сталося, що якщо ви вийдете на вулицю, спитайте пересічного громадянина, назвіть, будь ласка, найвидатніші постаті з нашого минулого, які творили місто, які творили нас з вами, то, на жаль, більшість скаже, що вибачте, мені ніколи, і побіжить далі. Хіба, може, люди старшого покоління згадають Брежнєва, а ті, хто займається політикою, згадають Тимошенко, але глиб історії навряд чи хтось опуститься. Але, насправді, підкреслю, нам є чим пишатися і нам є ким пишатися. Ціла плеяда видатних діячів, ще починаючи з козацької часів, а наше місто, безумовно, виникло не в імперський період, це все міф, міфологема, яка розросталася в Російській імперії, в СРСР, і тепер нам її знову нав'язують. Ні, наше місто, безумовно, сягає своїм корінням в козацькі часи. Так от, починаючи з козацьких часів і до сьогодення, наше місто завжди було цікавим. Але є один період, той період особливий, який сформував наше сьогоднішнє «я». Він сформував обличчя нашого міста, він сформував тих дніпрян, які ходять сьогодні по вулицях нашого міста. І він зробив так, що ми справді потужний індустріальний, культурний центр всієї України. Мова йде, звичайно, про Олександра Миколайовича Поля. Людина, яка свого часу була надзвичайно популярна, а потім відбулось провалля. Десятиліттями про нього не згадували, більше того, як писала в 1950-х роках, експлуататор заслуг перед трудовим народом не має. Крапка. Насправді це зовсім не так. Ця людина створила, я підкреслюю, наше місто. І всі успіхи, всіма своїми успіхами завдячуємо саме йому. Хто ж це таке? Олександр Миколайович Поль. Але спочатку давайте про місто. Воно виникло в козацькі часи. Потім в часи Катерини II йому було надано статус третьої або південної столиці всієї Російської імперії. Вмирає Катерина, і місто перетворюється на звичайне велике село. Єдине, що відрізняло його від села, за великим рахунком, це просто губернський статус. Тут був губернатор і штат чиновників. Містяни, катеринославці, займалися переважно сільським господарством, пара свічних заводиків, пара солотопних заводиків. По вулицях гуляють кури, свині, корови. Щоб ви розуміли атмосферу нашого міста, то ось тут неподалік від нашої студії є вулиця імені Фабра, це був губернатор катеринославський. Так ось уявіть собі, губернатора інших справ не було. Він зраночку прокидався, брав ціпочок, виходив на катеринославський бульвар і ганяв корів, свиней, щоб вони не об'їдали бузок, який висаджений був понад по бульвару. От не було інших справ у градоначальника, губернатора, можновладця. Після Поля були погані градоначальники, гарні градоначальники, негідники або навпаки високих чеснот люди. Але які б вони не були, вони вже не дозволяли собі ось так безтурботно витрачати час. Ні, місто було іншим. І так, велике напівсільське поселення. Розташовується в степу, життя – це суцільна сплячка. Всі сучасники відзначали, що головним заняттям була гра в карти і танці. Якщо ви не танцюєте, то ви граєте в карти. Якщо не граєте в карти, то танцюєте. Все. Аж з'являється поміщик Олександр Миколайович Поль, Верхньодніпровського повіту. Молодий хлопець, прекрасний освіту. Він повертається сюди, в цю провінцію. І в силу характеру, от особливо характеру його, так? А він не може змиритися з цією затхлою ситуацією. Він постійно шукає, де реалізувати себе, реалізувати своє «я». Це, до речі, одна з характерних рис нашого міста. От містяни завжди хочуть себе реалізувати. Це від Поля в нас залишилось. І він більше 20 років ходив і доводив, що на Криворіжжі є руда високої якості, що ця руда повинна бути
з'єднана з Донецьким вугіллям, що сюди треба завести інвестиції, що сюди треба запросити спеціалістів, відповідних інженерів, і тоді місто розквітне. Ну, м'яко кажучи, його вважали трошки незвичайним. Ну, це я м'яко сформулював. Насправді, оскільки він був поміщиком, людиною відомою, доволі заможною, до нього сталося пієтетом, тим більше, що він брав участь в силу свого характеру от, в просто величезній масі різноманітних заходів, які відбувалися в тому в тогочасному Катеринославі. Він і в освіті, він і в медицині, він і в благодійності. Він один з перших археологів-аматорів нашого регіону. І його колекція, це ми поговоримо, пізніше лягла в основу нашого просто блискучого історичного музею імені Дмитра Івановича Яворницького. Так ось, він майже 20 років ходив і доводив, що треба інвестиції, треба розробляти. І врешті-решт його наполегливість, його вміння лобіювати, пробивати, досягли мети. І справді, в Кривому Розі зберігається, як ми знаємо, до сьогодення, да, це величезні поклади дуже якісної залізної руди. На Донбасі величезні поклади якісного вугілля. Якщо їх разом з'єднати, вийде металургійна промисловість. Що, власне кажучи, і сталося. Да? У 80-х роках 19 століття завдяки лобіюванням в тому числі і Олександра Миколаївича Поля, між Донбасом і Кривим Рогом було прокладено залізницю. Через Дніпро було побудовано міст, який досі існує. Ну, він дещо модернізований, після Другої світової війни його розбили під час бомбардування. Побудували залізничний міст, який вважався тоді от, без перебільшення чудом світу. І він мав золоту медаль на Паризькій індустріальній виставці за проєктування будівництва цього мосту, була золота медаль видана. А побудований міст, і ось тут, на берегах Дніпра, з зусиллями Олександра Поля з'єдналася Криворізька руда і Донецьке вугілля. І буквально за два десятки років невеличке, ну, велике, але село, але невеличке провінційне місто перетворилося на блискучий індустріальний і культурний центр цієї південно-східної Російської імперії. Ви не розумієте, півдюжини консульств. На вулицях чути, постійно чути німецьку, французьку, англійську, італійську і інші мови. Місто розквітло. Виникають заводи, виникають заможні люди. Виникають заможні люди. Є, знаєте, є піраміда Маслоу. От коли людина задовільняє свої базові потреби, вона хоче себе самореалізувати. І ось з'являються люди, які хочуть себе самореалізовувати. В них є гроші, вони досягли певного статку, і тепер вони хочуть себе самореалізувати. І тут розквітає культура, розквіт відбувається культура. У нас з'являються театри, у нас з'являються бібліотеки, навчальні заклади, в тому числі і наш перший вищий навчальний заклад, те, що зараз називається Дніпровська політехніка, так, а раніше Гірниче училище. А у нас з'являються музеї. Наше місто перетворюється на потужний культурний центр, куди не гербують завітати і Шаляпін, і Вертинський, і наші українські театри Кропивницького, Старицького, Заньковецької. Це справді стає дивом, і всі мандрівники, які проїжджали Катеринославом, казали, о, це місто дуже схоже на європейське місто. Так, тут були свої недоліки. Якщо ми почитаємо тогочасні документи, ми знаємо, що красивий Катеринський бульвар, але вийти за його межі, ми побачимо цілі вулиці, вкриті купами сміття. Погодиться, щось нагадує нам сучасна ситуація. Так? Тобто антисанітарія була, було. А робітничі слободки, селища, це були доволі хуліганські райони, куди заходити просто навіть і небезпечно було. Ну, зараз те ж саме. Так? І місто розквітло. Сюди з'їжджалися люди, які хотіли себе реалізувати, хотіли себе проявити, хотіли досягти чогось в цьому житті. І ось саме тоді сформувався оцей дух Катеринослава, Дніпропетровська, Дніпра. Дух, який заставляє нас шукати, нас досягати чогось, за щось боротися. А саме тоді. Породилася ціла плеяда видатних представників місцевого самоврядування. Буквально нещодавно у нас закінчилися баталії, так, вибори міського голови, вони були дуже жорсткі, переміг з більшістю, як ми знаємо, голосів Борис Філатов. Так. А я вам скажу, що в нашому місті є
кого згадати з представників міського самоврядування? Це прекрасні, блискучі міські голови, які створили структуру сучасного нашого міста. Це і Яковлєв Іван, і Толстіков, і Греков, і Іван Ізау. А, до речі, мало хто знає, але ось тут на Староказацькій він жив, Іван Ізау, це міський голова початку ХХ століття, між, якщо йти між обласною адміністрацією і Озеркою, цей будинок досі зберігся. Так я вам скажу, в нього була донька Катерина Ізау. І наша землячка, вона народилася тут у Катеринославі, навчалася в гімназії в Катеринославі. Потім в бурхливий 1918 рік вона була змушена виїхати в Європу, потім в Сполучені Штати Америки. Що можна сказати про цю жінку? Вона автор підручника, який досі є у біологів біблією анатомії рослин. У 1989 році президент Сполучених Штатів Джордж Буш вручив їй медаль за науковий внесок. А вона шоста жінка, я маю на увазі в даному випадку гендерний аспект, жінка-академік Національної академії наук Сполучених Штатів Америки. Чим не персона для того, щоб пишатися. Так от, повертаючись до Олександра Поля, все це стало можливим завдяки діяльності цієї людини. Він був дуже різнобічно талановита людина, і от кращий пам'ятник, от він помер коли, зразу ж було, це була трагедія для міста, а його похорони були скажімо так, наймасовіші, не організовані, а стихійні похорони в історії нашого міста. А дорога від Троїцької церкви до Лазарівської, та, що розташовується на території, розташовувалася на території тогочасного Севастопольського цвинтаря, була буквально вкрита шаром квітів. Так от, тоді ж було прийнято рішення про те, що встановити пам'ятник цій людині. І через деякий почалися збирати гроші, через деякий час міська спільнота прийшла до висновку, що кращим пам'ятником Олександру Полю буде музей. Це будівля музею жовтого кольору, да, яка, ми знаємо, що наш історичний музей з двох будівель складається, ось одна з них, там, де експозиція відбувається. Розташовується експозиція. От, власне, цей музей був побудований як пам'ятник Олександру Миколаївичу Полю. І в основу тієї музейної колекції, яка зараз знаходиться в музеї, так, було покладено саме колекцію археологічних артефактів, які свого часу знайшов, придбав Олександр Миколаївич Полю, який сам, до речі, проводив одні з перших, перші на території нашої міста, губернії, археологічні розкопки. Так от він був дуже відомий, дуже популярний, але революція, війни, встановлення комуністичного режиму, все це призвело до того, як я казав вже на початку нашого спілкування, що Поль став людиною персоною нон-грата в історії нашого міста, і про нього плотно забули. От так буває. Ось тільки що людина кумир, а потім як обірвало. Про нього точно забули. Забули настільки, що відбулася парадоксальна річ. Не парадоксальна, не дуже зрозуміла річ, чому так. Загубилося місце його поховання. Всі знали, що він похований на Севастопольському цвинтарі, який після Другої світової війни перетворився на парк. А це був величезний цвинтар, він виник ще на початку 19 століття, він охоплює територію від сучасної лікарні Мечникова, яка, до речі, розташовується, в тому числі і на цих похованнях. Туди в бік діїти невідомо, де там межа, і вниз, аж до Сімферопольської вулиці, все це цвинтар, який функціонував аж до 30-х років, трошки під час другої німецької окупації теж функціонував, тобто більше 100 років. Він то звужувався, то розширював свої території, поховання накладалося одне на одне. А зараз невеличка частина – це Севастопольський парк. Так от, вже після Другої світової війни могили були знищені, в тому числі і могила Олександра Поля. І ось тут, що таке аберація пам'яті. Всі місцеві мешканці протягом 30 останніх років, а саме стільки досить активно відновлюють в історії нашого міста постать Олександра Поля, стверджували, що Лазарівська церква, в якій начебто, як вважалося, був похований Олександр Поль, була підірвана. Чому місцеві мешканці казали, що це було наприкінці 40-х років, вони згадували, що для цієї події привезли дуже велику кількість солдатів. Уявляєте, люди, які пережили окупацію, війну, бої, які бачили величезні маси військових, вони були здоволені такою кількістю військовослужбовців. Ну, тому що влада розуміла, що релігійні почуття народу будуть ображені,
мешканців. І на всяк випадок сконцентрували велику кількість військових, її висадили в повітря, згребли докупи і на цих уламках насипали курган, який назвали курган на пошану загиблих севастопольців, які поховані тут на території цього парку. До речі, вони не на території парку поховані, а трохи в стороні були. Церква розташовувалась не над похованнями, тому що там був складний рельєф для будівництва. І вибрали більш-менш такі стійкі, щоб вона ж не зруйнувалася, ця церква. І ось ці мешканці, навіть улітку, коли вже йшли археологічні розкопки, коли ми чітко знали, що ось ці залишки руїн, фундамент, це руїни Лазарівської церкви, приходили і казали, ні, насправді церква знаходиться під курганом. І ось про кінця 80-х років наші місцеві історики, краєзнавці, почали відновлювати пам'ять Олександра Поля, в тому числі і піднімалося питання пошуку місця його поховання. Але всі думали, що всі були твердо переконані, що поховання знаходиться під курганом, курган – це пам'ятник, руйнувати пам'ятник ніхто не дозволить, це недоречно. Тому всі ставили до цього питання, ну, під курганом і під курганом. Я вам скажу, що активізувались пошуки вивчення життєдіяльності Поля, пошуки місця його поховання з ініціативою Бориса Філатова, який сам, будучи істориком, дуже цікавиться цією персоналією. Вже починаючи з 2016 року, наше комунальне підприємство на базі комунального підприємства «Етнографічні парки Дніпра» проводились і конференції, і наради. І все змінилося у серпні минулого 2019 року. Якщо ви знаєте прекрасно, у нас є прекрасний блогер, історик нашого міста Артем Костюк. Він виграв грант міського голови і на цей грант придбав в мережі аерофотознімки нашого міста 1941-1944 років. Аерофотознімки німецької розвідувальної авіації Люфтваффе. І провів синхронізацію цих знімків з сучасною картою. Ну, на знімках 1941 року весь Севастопольський, ще тоді кладовище, цвинтар, вкритий деревами, там нічого не видно. А в 1944-му, у червні, знімок зроблений, дерев вже немає. Їх під час окупації вирізали місцеві мешканці чи то на опалення, чи на будівництво німці вирізали фортифікаційних споруд. І цвинтар фактично оголений, і він, синхронізуючи сучасну карту і цей знімок, накладаючи один на одного, помітив, що ось ця споруда була в 40-х роках, зараз є, співпадає, ця була, співпадає, а от Лазарівська церква не лягає на курган. Спочатку він вирішив, що це похибка, як він розповідав, ще раз перевірив, точно не лягає. Звернувся до міської ради, ця справа потрапила до мене, як до історика. І я спочатку абсолютно скептично поставився і обзвонив всіх своїх колег, і всі мої колеги, як і я, сказав, та ні, цього бути не може, ми всі прекрасно знаємо, що Олександр Поль похований під курганом. Але історія – це наука, і голослівним бути не можна. Ми зібрали нараду, запросили Артема, і він нам продемонстрував ось цю синхронізацію. Ми подивились, і таки так, ви знаєте, не співпадає. Церква знаходиться в 20 метрах від кургану. Я пам'ятаю тоді, ну що, поїхали, сіли в машини, поїхали. Так сталося, що в машині їхали я і археолог наш дніпровський, Дмитро Тисленко. Ми вирвалися вперед, якось під'їхали раніше, вирвалися, йдемо, і Дмитро каже, а дивись, тут на газоні справа від кургану, якщо заходити в центральний вхід, щось було. Я присів точно, от знаєте, як воно буває, всі ходять. Ніхто не бачить. Потім один показав, і всі, о Боже, як ми раніше цього не помітили. Справді там щось було. Всі підійшли, ага, точно, щось було. Ну тоді так, це була Лазарівська церква. Далі була справа техніки, я пишу відповідні документи, вони заходять на Бориса Філатова. Відповідь була миттєва, хлопці, що треба? Треба шурфування, тобто археологічна розвідка. Виділили кошти, і в листопаді і грудні 2019 року було передано шурфування, і перший ще шурф наштовхнувся на капітальний фундамент. Стало зрозуміло, що ми точно знайшли капітальну споруду, а єдиною капітальною спорудою в цьому місці могла бути тільки Лазарівська церква. За даними, які були в історики, Поль був похований в склепі, буквально під Лазарівською церковою. Кінець цитати. І ми все, є Лазарівська церква, значить буде могила Олександра Поля.
Були проведені декілька нарад. Скликали всіх істориків, краєзнавців, музеєзнавців, архітекторів, всіх, хто хоч якось міг бути корисний. Було напрацьований цілий план заходів. Поль, як я вже казав, це людина непересічна. Це людина, яка створила наше місто. І вшанування його – це один з базових аспектів формування історичної пам'яті містян, формування нашої міської ідентичності. І було прийнято рішення, що в 2020 році буде проведені масштабні археологічні розкопки, які будуть спрямовані на пошуки Лазарівської церкви і відповідно поховання Олександра Поля, буде проведена ціла низка заходів на вшанування цієї людини, само собою розуміється, і ще раз, для того, щоб закласти фундамент для формування нашої міської ідентичності, нашого «я», щоб ми знали видатних діячів нашого міста. Ми планували... Я прошу вибачення, що вас перебуваю. Дійсно, така цікава розповідь. На жаль, час нашої прес-конференції вичерпний, тому я вам пропоную її розділити так на дві частини і провести ще додаткову прес-конференцію, на якій ви вже нам розповісте про те, з чим ви до нас прийшли, саме зі здобутками за цей 2020 рік, тому що дійсно, як ми зрозуміли, було велика колосальна робота була зроблена, і це дуже цікаво, дуже насичено. Я сьогодні вам вдячна за те, що ви нам розповіли, ми дійсно познайомилися з постаттю Олександра Поля ще ближче, і я сподіваюся, що тепер, коли у людей питатимуть про видатних постатей нашого міста, які його створювали, у них не виникне питань, і вони згадають і дійсно зрозуміють, хто ж творив наше місто. Сьогодні нам про Олександра Поля розповідав директор комунального підприємства «Етнографічні парки Дніпра» Дніпровської міськради Дмитро Каюк. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.